Це прощальний зал біля обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань, де помер Ярослав Буяк. Попрощатись із ним прийшли родичі та його колеги, викладачі й журналісти. Володимир Андрієшин розповідає, дружив з Ярославом 30 років. Він був надзвичайно суперечливою людиною. В ньому поєднувалося і раціональне бачення світу, і велика емоційність, романтизм, захопливість. І ось ці речі, вони проявлялися у всьому. Ми з ним планували буквально цими днями робити ще один фотокнижку про Тернопільщину. Він навіть спеціально вже своєї армійської пенсії купив новий фотоапарат. Це вже буквально було в липні, за кілька тижнів до його зникнення. Письменник та викладач педагогічного університету Олександр Вільчинський каже, познайомився з Ярославом у 1990 році, коли переїхав в Тернопіль. Тоді вони працювали в одній газеті. Ярослав у нас працював спочатку фотокореспондентом, потім кореспондентом. Ну, він був ініціативним, був таким запальним. І це ж події 90-го року, голодування на граніті, події в Вільнюсі. Ярослав поривався їздити туди, їздив, привозив матеріали. З Олександром Вільчинським прийшла його дружина, деканка факультету філології та журналістики педуніверситету Тетяна Вільчинська. Він працював на кафедрі історії української літератури. Його любили студенти. Це був такий десь його період, що він вже мав досвід як журналіста. У нас ще не було журналістики, бо зараз ми вже і філології, і журналістики. Але він був як літератор, такий і начитаний, і ерудований. І сьогодні колеги з педуніверситету так само сьогодні передають співчуття родині. Всі його згадували, всі дуже вражені тим, що сталося. Поховали Ярослава Буяка на кладовищі поблизу села Довжанка Тернопільського району. Брат покійного Андрій Буяк розповів, готує судовий позов на керівництво медзакладу, де лікували брата та морг. Каже, не розуміє, чому про смерть Ярослава не повідомили родину. Потрібно їх покарати хоча б для того, що все-таки люди сюди поступають щораз. Можливо, це є чиїсь слідні, хтось їх шукає. І просто, напевне, порадити дещо змінити систему і якусь відповідальність всіх цих людей, тому що від них залежить дуже багато. Андрій Буяк розповідає, коли його брат зник, телефонував у морги та швидку. Там йому сказали, що такого чоловіка в них немає. Першим ділом ми позвонили в швидку, чи забирали таку людину, чи ні. Сказали, що ми брали термін з запасом. Останнє спілкування в мене з ним було, якщо не помиляюсь, десь 25 чи 24 липня. І ми брали термін з запасом, питали, чи від 20 липня по цей час така людина не поступала. Сказали, що ні. Пошук вівся як Буяка Ярослава Євгеновича, так і пошук вівся людини від 55 до 65 років. Росту, ми казали, 177 плюс-мінус, статура відповідна і так далі. Всюди давали відповідь, що такої людини немає. Сьогодні ми телефонували в лікарню та морг. Нам відповіли, що коментувати ситуацію не будуть. Нагадаю, 24 вересня у Тернополі організували прес-конференцію, щоб з'ясувати обставини смерті Ярослава Буяка. Виконувач обов'язків генерального директора обласного медичного центру соціально небезпечних захворювань Михайло Вовчук тоді сказав, що Ярослава Буяка в медзаклад привезла швидка 27 липня. Наступного дня він помер. За його словами, чоловік мав з собою документи, медикам сказав, що родичів немає. Тому про його смерть нікому не повідомили. Тоді поліцейські та департамент охорони здоров'я розпочали службові розслідування, щоб з'ясувати, хто допустив помилку. Розслідування ще не завершили. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.